Салям алейкум, привіт усім глядачам телеканалу АТР, де б ви нас не дивилися, як у тимчасово окупованому Криму, так і в інших регіонах України і за кордоном, де багато людей теж цікавляться тим, про що ми тут говоримо, бо ми говоримо з людьми, які розуміються на своїх напрямках питань, вони всі стосуються війни. Але з кожною людиною ми обговорюємо щось інше, якусь деталь або якісь там нюанси, які відомі саме цій людині. Сьогодні я дуже радий представити вам журналіста, якого ви ніколи на АТР точно не бачили, і, може, і взагалі раніше не бачили, бо Максим Кухар. Салям алейкум, Максиме. Доброго дня. Максим Кухар був, ну, скажімо так, журнально-газетним журналістом і редактором. Колись він був шеф-редактором українського видання Forbes, іншими справами займався, а зараз він артилерист Збройних сил України. І я боюся сказати щось зайве, Максе. Розкажи, будь ласка, коротко про себе, що було і чим ти зараз займаєшся, а потім вже, коли ти сам розкажеш про себе, я знатиму, що можна, що не можна, я акуратно ставитиму наступні запитання. Дякую. Більшу частину життя так я займався журналістикою, працював на різні видання. Перший раз я опинився в армії в 15-му році за повісткою, відслужив 15-16 рік. Потім ще разок був на зборах. Ну і, звичайно, коли почалась ця нова хвиля війни, то з 26-го числа, з кінця зими, я вже знов в Збройних силах. Ну, як можу, так воюю. Ну, так, дякую. Так. Ну, як ви можете, я сказати не можу, але щось я бачив. Я, напевно, велику таємницю не відкрию, і без жодних координатів я скажу, що я мав честь разом із моїми друзями зустрічати Новий рік, саме цей Новий рік, разом з Максимом Кухарем і його побратимами, артилеристами, десь там, неподалік від лінії зіткнення з ворогом, активного зіткнення маю на увазі. І що ти можеш розказати про працю, давай, по-перше, по військових питаннях, про працю нашої артилерії, її роль і співвідношення сил наразі з окупантами, все, що ти можеш розказати про специфіку своєї служби, своєї бойової роботи. Ви знаєте, тут, звичайно, що хотілося б сказати, дуже радую, що у російських військ вже кінчаються боєприпаси, кінчаються можливості нас обстрілювати, їх все менше і менше. Це те, про що я дійсно можу сказати, і що не є таємницею, і що ми бачимо щодня. Що за ці 10 місяців, 11 місяців війни вони вже дуже сильно використали свій потенціал, вже дуже багато витратили боєприпасів, і їхні можливості наступати широким фронтом або робити якісь прориви вже дуже знизилися. Це те, що ми бачимо. Звичайно, з нашого боку є позитивні речі, що так певна західна підтримка нам додає сил, додає можливості для ураження ворога. Ну, звичайно, хотілося, щоб цього підтримки було в десятки разів більше, але дякуємо, що вона і така. От коротко, напевне, це так, що стосується безпосередньої роботи. Добре, є вже додаткові запитання. Про що свідчить нам? Ти кажеш про те, що вони виснажені в плані там боєприпасів, але ми бачимо картину, коли там, принаймні два міста, можна згадати про це, всі кажуть, та, Соледар і Бахмут, де вони просто шквал вогневий використовують, і за вогневим шквалом йдуть їхні мобіки. І, в принципі, тобі це абсолютно точно знайоме, і ти бачиш їхню тактику, стратегію, якщо вона є в них. Ну, давай, по-перше, чому вони вчепилися так в цей напрямок? Чи не є це відволікаючим маневром? Чому в них там все ж таки, кажуть, що доволі багато ще
боєприпасів, арти, тощо там мін. Як це виглядає очима не лише журналіста за складом розуму, а й військового за сучасним станом? Ви знаєте, коли я спостерігаю цю ситуацію навколо Бахмуту, зараз навколо Солідару, я б сказав би, що аби ми, не знаю, навіть за 2 дні втратили ці міста, то це б не було великою проблемою, але те, як ми е, живемо думками навколо цих 2 місць, оце є дуже великою проблемою для нас. Припустимо, 2 місяці я спостерігаю, який я ресурс не відкрию, яку я розмову не почую на військову тему. Я чую розмови про якісь деталі, скільки там будинків взяли в Бахмуті, чи їх ці будинки відбили назад. Те ж саме я зараз спостерігаю по Солідару. Ми обговорюємо майже кожен будинок, кожну вулицю, і у всіх там багато коментарів, який підрозділ, де може зайти, може вийти. Але я хочу сказати, що за ці 2 місяці, поки точаться ці бої, за ці 2 невеликі відносно місця, ми не обговорюємо десятки надважливих військових тем, просто тому що все забито словами Бахмут і Солідар. І, допустимо, сьогодні я ось переглядав новини, це мене просто вже навіть якось розхитує нерви, тому що так же неможливо, хлопці, всі тисячі людей, сотні людей, коментаторів обговорюють дію якихось щитаних рот, які кудись продвинулись на 100 чи 200 метрів. Це жахливо. При цьому ми всім суспільством, всією армією не обговорюємо надважливі питання, які нам потрібні для перемоги. Тобто деталі поставок зброї союзниками. Ми про це якби дізнаємося якісь цифри, сильно їх не аналізуємо. І так прийшли поставки і добре. Ми не сильно звертаємо увагу на те, а що ж робить всі ці місяці наша промисловість. Тобто іноді трапляються ці розмови, але якщо вибачте мене, Солидар – місто в 10 тисяч людей, велике село. І ми Солидару приділили за останні 2 тижні більше уваги, ніж питанням якихось наших оборонних заводів за останні півроку. Це жахливо, це жахлива поразка, яку нам нанесла Російська Федерація, я вважаю, на інформаційному просторі. Що ми всім суспільством, всією армією, урядом, офіцери, генерали, наші союзники думали про цей Солідар в 10 тисяч людей, пусте місце фактично, а не обговорювали, припустимо, будівництво хоча б 3, 5, 10 якихось оборонних заводів. І наша велика поразка в Солідарі і в Бахмуті не в людях і не в техніці, а в тому, що ми місяцями відволікались від вирішення дуже нагальних і дуже важливих проблем. Я навіть так скажу, знаєте, так дозволю собі навіть при війні такий маленький крихітку критики. Припустимо, те, що йде війна, це ж не знімає з нас якби обов'язку реформувати нашу армію. Припустимо, я впевнений, кожен підтримує мої слова і підтвердить, що кожен поранений, який отримав більше чи менше травму, обов'язково пройшов якусь, скажімо так, не дуже гарну історію з якимись справками, уточненнями, бюрократією. І, тобто, кожен випадок поранення бійця, який я знаю, я завжди чую одну і ту ж історію, якогось бюрократичного маразму, який супроводжує це поранення, так? І ці речі ж, чому ми їх, припустимо, ми обговорюємо Солідар і Бахмут повулично, по кожному будинку, ми обговорюємо цю страшну проблему, що людям не стільки те поранення, скільки їм потім вимучують нерви. Це неправильно. Або, припустимо, якась забюрократизованість в армії, яка існує, коли людина хоче перейти з одної бригади в іншу. Цим виникають, це може теж битися місяцями. Я не розумію, чому ми посеред війни не перекидаємо наших активних людей, які хочуть служити в іншій бригаді, за щитані дні. Чому ці бюрократичні препони не прибрані? Але ми говоримо про Солідар, ми не говоримо про ці важливі речі. Ти журналіст, ти ж знаєш, як формується новинна картина, да? Тобто там коїться насправді контактні бої, там у багатьох є знайомі, і друзі, і в тебе, напевно, теж є. І, звісно, коли так боляче і так якось навіть невдобно трохи говорити про інше, але це не стосується, чому я із задоволенням тебе запросив, і дуже вдячний, що ти знайшов час. Тому що тобі це можна. Тобто ти можеш виходити як військовий, як людина на фронті, ти можеш казати те, що саме ти вважаєш за потрібне, що турбує твоїх побратимів там, і ти маєш таке право. Ти воїн Збройних сил з перших днів
і до того, і з перших днів масштабного вторгнення. Давай розкажи, як ти бачиш більш широко за межами цих подій на цьому напрямку, більш широко бачиш по фронту, можеш просто оглядати, зробити такий огляд публіцистичний, журналістський, там, військовий, по всьому фронтові, наприклад, твої думки. Це дуже все цікаво, просто уважно слухаємо. Якщо будуть додаткові запитання, я так руку підійму і ти даш мені слово. Так, Дивіться, дякую, дуже дякую за таку довіру. Дивіться, на що хотілося б звернути увагу. Є великий поток новин відносно війни, але ви розумієте, я дуже часто бачу, що люди не знаючи певної механіки, не так розуміють ці новини. Припустимо, нам повідомляють, що в Білорусі зібралось там угрупування 10, 15 або 20 тисяч російських ой, військ. послухай, буквально днями, буквально вчора була новина, і Сергій Наєв, ну до якого багато хто має обґрунтовану довіру, він сказав, що наразі, це його цитата, просто не дослідно, він не бачить ймовірності вторгнення з боку Білорусі. Кінець цитати, просто далі коментуйте, про це хочу сказати. Так. Дивіться, а давайте ми так підстрахуємося. Я ще зараз скажу, що все, що я скажу далі, це мій художній погляд і навіть фантастика. А ми далі, всі люди, кому треба, зрозуміють, а нам буде спокійніше висловлювати свою думку. Тобто це такі просто художні думки, які не мають відношення до реальності. Колишніх журналістів і редакторів не існує. Продовжуйте, пане Максиме. Так. Дивіться, хочеться зупинитися, розказати трохи про механіку наступу, оборони або там відступу, щоб люди краще розуміли ті новини, які звучать. Припустимо, нам можуть завтра сказати, що десь на кордоні стоїть 50 тисяч росіян, які готові для того, щоб на нас напасти, або 10 тисяч. Ми повинні зразу просто уявляти, як може виглядати наступ. Якщо, припустимо, 50 тисяч чоловік на фронті в 30 кілометрів, якоюсь такою незрозумілою геометричною фігурою почнуть рватися через наш кордон з Росії чи з Білорусі, то, в принципі, це ні до чого не призведе, крім великих жертв з тої сторони, яка наступає. Тому що, давайте просто уявимо собі гектар території. От гектар кожний уявляє, да, там якісь там 100 на 100 метрів, да, більш-менш. Так. От якщо десь коло лінії зіткнення на одному гектарі вже з'являється більше 20 людей, то скоріше всього, що це питання часу, коли по них ударять і їх не стане. Якщо це 50 чоловік, то тут буде, можемо так сказати, іти рахунок на хвилини і на години, коли їх знесуть. Тому що на лінії зіткнення не може бути великої концентрації військ, тому що по ним зразу буде удар. І неважливо, це наші війська чи війська ворога. Це таке теоретичне уявлення, просто щоб розуміти, що там 10 тисяч чоловік не може рватися в нас на певній території. Наступати можуть все одно якісь доволі невеликі групи, скажімо, там в 50-100 чоловік, 200 максимум, і то розтягнуті, і то з підтримкою якоїсь бронетехніки. Це така, Макса, сучасна війна, да? Саме цим вона відрізняється від Другої світової і тим більше Першої світової. Я правильно зрозумів? Перепрошую. Абсолютно правильно, да. Коли нам, припустимо, рік назад казали, що війни не буде, тому що росіяни ще не зібрали 500 000 десь військ в брянських лісах, то треба було розуміти, що це не середньовіччя. Тут не треба зібрати в єдиний кулак 50 тисяч чоловік, щоб прорвати якийсь кордон або розбити вороже військо. Для початку наступу дійсно великого і серйозного достатньо якісь 3-5 тисяч чоловік, які почнуть наступати на лінії там 100-150 кілометрів в певних місцях на своїх кусочках фронту, там, припустимо, в 5-10 кілометрів. І десь на якомусь із цих кусочків, де в них буде більше, краще вийде наступати, там туди підійдуть і більші сили, і сильніші сили. Так і відбувається. Тобто ми можемо сказати, що в будь-якій точці нашої лінії зіткнення вже є сили росіян достатні для якихось активних дій. Їм не треба ждати там 20 тисяч чоловік і після цього щось починати. І ця війна, в принципі, це довела в багатьох моментах. Припустимо, той же наступ на Київ, коли нам казали, що там
кінці зими, на початку літа, коли нам казали, да ви що, там війська, вони ж тільки з ешелонів зійшли, вони ще не розгорнулися, а потім вони раз і вже через сутки під Києвом. Да? Ми все це бачили. Знов таки, є стара радянська норма, давайте не забувати, є стара радянська норма по переміщенню військ, яку виконують фактично всі війська України і Російської Федерації. Нормальний загін військ, механізований, повинен за день, за сутки пройти 500 кілометрів. На це розраховані баки їх машин, у танків баки на 500 кілометрів, у вантажівок баки на 500 кілометрів з лишнім. Тобто, якщо, скажімо так, росіяни захочуть повторити прорив на той же Київ або на Рівне, то їм десь на території Білорусі напроти цієї точки треба мати 3, 5, 10 тисяч людей, яких їм хватить на перші сутки двоє наступу. А десь під Мінськом може стояти колона в 15 тисяч людей, яка підійде на другі сутки. А десь під Псковом може стояти ще одна колона на 20 тисяч чоловік, яка підійде через двоє суток. Тобто дуже висока мобільність військ взагалі не дозволяє серйозно якось розмірковувати над тими твердженнями, які ми іноді чуємо, що ой, да там нема 50 тисяч, тобто вони не нападуть. Да будуть ці 50 тисяч на протязі 2 суток уже прийдуть. А як з цим боротися? Які запобіжники, в тому числі, напевно, арта тут має, розвідка, арта, те, що тут, чим ви займаєтеся, да? Як цьому запобігти можна? Таким проривом, таким проколом в обороні в будь-якому місці, так? За яким може піти там наступ такий, кінжальний, я не знаю, як це називається військовою термінологією. Звичайно, скоріше за все, як я розумію, буде використовуватись нашими військами та ж тактика, яка використовувалась і раніше, і багатьма арміями світу. Звичайно, що прямо на кордоні у нас немає під кожним деревом танка, і прямо на лінії кордону ніхто, будь-який такий потужний загін ніхто не зупинить. Так, там є прикордонники, тероборона, вони можуть відбити, скажімо так, мені здається, групи там до 100 чоловік. Якщо це буде там пару тисяч з підтримкою бронетехніки, то, звичайно, їм доведеться відступити на кілька кілометрів або десятків кілометрів, де вже наше командування, побачивши, що це є напрямом прориву, підтягне якісь резерви, які, звичайно, стоять не на кордоні і не за 10 кілометрів від кордону, а значно далі. І які, тобто, буде класика війни, тобто справжній бій, справжня зупинка якоїсь серйозної групи противника відбудеться, скоріше за все, за 30-50 кілометрів від кордону. Що ми бачили не раз і на прикладах цієї війни. Це нормальна тактика, це нормальний такий процес, абсолютно, да? Звичайно. Саме так і робиться, тому що, знову-таки, ми не можемо по всьому кордону, там 700, здається, кілометрів, розставити танки через кожні 100 метрів. І, до речі, це зовсім би не помогло. Якби навіть у нас через кожні 100 метрів стояв танк з піхотою, то все одно це можна було б прорвати. Блокування відбувається вже на своїй території, хоча і так, скоріше всього, буде, але б мені дуже хотілося, наприклад, побачити от в цій кампанії весняній, яка зараз готується і Україною, і Росією, наскільки я розумію, що ми будемо діяти на випередження. Що ми до того, як вони вдарять, вже зайдемо на територію Білорусі і розіб'ємо ці війська на території Білорусі. А треба заходити? Слухай, ти як артилерист скажи, а тут обов'язково треба заходити? Або, я просто думав, да, коли і Залужний казав про велику кількість гаубиць, там, далекобійні арти, да, що якщо ми маємо дані розвідки і маємо координати, і ти маєш координати, там і такі, як ти, мають координати, то можна і бити і по логістичних ланцюгах, і по базам, де скупчення, вони ж люблять збиратися разом. Це така манера радянської армії, тобто я ось коли у вас був, я зрозумів, що вас знищити неможливо, бо ви по різних місцях просто розташовані, так? А вони збираються в казарми, бо така специфіка є російської армії, що коли вони розходяться, потім не збереш. Вони починають бухати, там, перепрошую, втікати, плутати напрямки, в них компаси виходять з ладу, там, вони кудись там ідуть, тобто в них це природне для них. Да? Як можна за допомогою арти
або лише комплекс засобів має тут спрацювати. Тобто, якщо ми говоримо, якщо ти почав цю тему про удар на випередження. Дивіться, ну тут, по-перше, для удару на випередження треба певна політична і пропагандистська робота, і військово-політична, яку ми забули зробити вже цієї осені, цієї зими, тому що обговорювали знов таки, повернуся, вибачте, до Солідара і Бахмута. Так як ми їм приділили 90% уваги за останні там 2 місяці, то ми не проговорили ту тему в суспільному просторі, військовому просторі. Давайте Про те, проговоримо. Починаємо. що у нас взагалі-то війна з Білорусі. Що у нас то взагалі війна з Білорусі. І поки що ми якось на добрій волі не захоплюємо Білорусь і Мінськ, тому що ми вважаємо, що нам не треба розширення фронту. Але Білорусь на нас напала разом з Росією. І фактично, якщо Білорусь вже знову нас хоче навчити, що все-таки, якщо в тебе є ворог, то з ним треба воювати, а не стояти на кордоні. От Білорусь нас знову збирається нас цьому навчити, цій простій істині. То треба її починати вивчати, цю істину, і використовувати. Тобто, як тільки ми побачимо загрозливу ситуацію на білоруській території, ми вже маємо абсолютно по всім міжнародним правилам, по всім законам війни, право війти в Білорусь і знищувати ворожі війська. Тому що Білорусь на нас напала, вона з нами воює. З її території летять ракети, з її території зайшли ворожі Ні, те, що ми маємо право, це абсолютно вірно. І я думаю, що кожен українець з цим погодиться. Але чи маємо ми таку рацію? І в якому разі ми можемо це зробити, ну, за просто таким абсолютно холодним воєнним розрахунком? Ну, я думаю, як тільки ми побачимо, що знов таки зараз це, напевно, буде важко зробити, тому що ми цієї зими не проговорили цю можливість. Цієї осені ми не проговорили цю можливість. Тобто, слухай, ну життя може за нас будь-яку можливість проговорити, і ми це бачили в перші місяці війни. Тобто життя воно ставить завдання так швидко, буває, да, що може там доводиться нашому командуванню. Ну ми за них зараз не міркуємо, а просто ми можливості, припущення робимо. Це дуже цікаво. Продовжуй, будь ласка, і по білоруським, по інших напрямках. Ну що твої думки? В принципі, це наш обов'язок, якщо побачимо загрозу додаткову, зайти на територію Білорусі, бо я, наприклад, не хочу, щоб ще частина Київської області, ще частина Житомирської області виглядала так, як окуповані райони Жахливо, да, абсолютно жахливо. Харківської області, які звільнені були. Тобто бої повинні йти в тих селах, а не на нашій території. Ну, тобто, ми не маємо втрачати ці тисячі громадян, які загинуть під цими обстрілами, там, де буде стичка цих двох військ знову. Тому що, ну, і в принципі, це наш обов'язок зайти і битися з військами ворога там. Крім того, у нас є ще один обов'язок, тому що обов'язок звільнення народу Білорусі з нас теж ніхто не знімав. Ми демократична країна, і ми добре бачимо, що робить Лукашенко у себе в країні. Тобто там немає свободи, там є диктатура, там є знищення людей, які за свободу і демократію. І це наш злочин, що ми ніяк військово і політично не впливаємо на Лукашенка з тим, щоб здвинути його режим і замінити його на демократичну владу. Але, звичайно, скажімо так, ну бачите, як доля складається. Ми в 20-му році, коли відбулася революція в Білорусі, і народ став проти Лукашенка, Путін, там спецназ і ОМОН Лукашенка вже через 3 дні не справлявся з цими мітингами. І він висів на волоски. І він би мог втратити владу, і Білорусія стала б нормальною демократичною країною, вільною, яка б нам не загрожувала в військовому плані. Але ми тоді забоялися, ми не ввели свої війська, щоб підтримати революцію в Білорусі. Зате Путін не побоявся, він ввів свій спецназ, і путінський спецназ, так як ми потім бачили в Казахстані, до цього він в Білорусі подавив цю революцію. Без військ РФ, які були одягнені в форму білорусів. Звичайно, що революцію 2000 року в Білорусі ніхто б не подавив. І ми б не мали вторгнення на Київ і вторгнення в Україну минулого року, звичайно. Але ми цей урок історії не вивчили. Ми не вважаємо себе винними в тому, що тоді зрадили народ Білорусі і не допомогли йому. За це нас історія дуже жорстоко наказала, тим, що російські війська з території Білорусі на нас напали, обстріляли нас ракетами, забрали тисячі життів. Зараз у нас є можливість якби виправити свою двійку, свою помилку історичну і
думати не тільки про себе, а й про те, що якщо білоруси будуть жити нормально і в свободі, в вільній країні, то і нам нічого військове не буде загрожувати. Що наші війська побачать на території Білорусі? Крім військ Росії, які доведеться розбивати, там ще будуть війська Білорусі, частина з яких перейде на нашу сторону легко. Також ми побачимо там населення, яке лояльне до нас, яке теж хоче здвинути владу Лукашенка і встановити демократичний лад в себе в країні. Тобто там не тільки наші вороги в Білорусі, там і наші союзники. І влаштувавши фронт там, ми маємо всі шанси його дуже швидко продвинути до східних кордонів Білорусі і отримати вільну країну, яка бореться з путінською диктатурою разом з нами. Ця операція може зайняти якийсь місяць-півтора. На фоні взагалі всієї війни, яка зараз відбувається, це невеликий такий час, але ми можемо отримати ще одного союзника замість ворожої країни у себе на північному кордоні і зменшити свій фронт на 700 кілометрів. Слухай, а давай тоді про Білорусь зрозуміло, а тут перед Білоруссю просто вочевидь є таке місто, яке має назву правильно Трансністрія, а росіяни називають її Придністров'я. Ну, це просто ми там тримаємо, там, здається, декілька бригад на цьому напрямку. Може, спочатку, це було б доцільно вирішити це питання, але тут питання міжнародних відношень там з Молдовою і її політичної волі. І як ти дивишся на цей напрямок? Скажімо, для мене дуже незрозуміло, чому ми не допомогли Молдові захопити Придністров'я ще в 2014 році. Ну, може, це через те, що Молдова не хотіла? Навряд чи. Все-таки там була якісь дуже складна і дуже брудна якась політична гра, наскільки я зрозумів. І, звичайно, що зробити так, щоб там у росіян не було військової бази, це наш обов'язок, тим більше в цій хвилі війни теж. І я дуже не розумію, чому це не робиться сьогодні, завтра, чому це не зроблено місяць назад, чому там досі російські війська, які там ще можуть дійсно щось нашкодити і заважають нам. Але знов-таки Придністров'я не є якби стратегічним напрямком, так? У нас Білорусь нам в цьому плані набагато більш важлива. Але так, і там на меті, якщо правильно тебе зрозумів, скорочення лінії фронту, правильно? Скорочення лінії фронту і отримання союзника. Тому що ми можемо отримати всього за пару місяців союзником цілий великий народ Білорусі, який буде будувати свою свободу і допоможе нам в битві з диктатурою Путіна. А в Придністров'ї ми цього не знайдемо ресурсу. Так, ми заберемо російську базу, але ми не отримуємо народу в багато мільйонів людей, які готові нам допомагати. Тому давай, розвивай далі свою стратегію. Цікаво. По Білорусі зрозуміло. Це ж ми можемо лише припускати або бажати. Це залежить від політичного рішення, в першу чергу, нас і наших союзників. Бо якщо Білорусь, там вже і Литва, і Польща, тобто тут таке, да? Розумієте, ми ж бачите, як відбувається. У нас є лінія фронту, яка двигається досить важко, так? Ми можемо, давайте воювати з росіянами отут в Донбасі ще 5 років найближчих. У нас зараз є така перспектива. Путін буде збирати мобілізованих, ми будемо відправляти теж людей, і отак будемо двигати фронт по 5 кілометрів туди-сюди. Це ж дуже поганий для нас сценарій. Захід нам буде давати там по 4 танки, по 5 танків, так як вони вміють. Але ж гинуть люди, гине наша піхота, гинуть громадяни. Звичайно, тому дуже важливо, мені здається, обговорювати. Хай навіть комусь ці варіанти здаються там перебільшеними, фантастичними, ще якимись, але обговорювати якісь прориви, якісь військові операції, які нам треба, військово-політичні операції, знов-таки, інформаційні, які б нам дозволять вигравати цю війну швидше, набагато швидше. Припустимо, якщо українські війська будуть, вибачте, уже під самим Псковом, зайнявши територію Білорусі, і Білорусія перейде на нашу сторону, то, вибачте, ми вже можемо не штурмувати Крим, ми можемо не штурмувати Донбас. Росії це буде не такий потужний політичний удар, що українські війська вже під Псковом і під Смоленськом, що вже з Криму і Донбасу росіяни вийдуть просто, щоб чимось прикрити Москву. Треба враховувати, що там, де у нас
Ви знаєте, от вони якось нав'язують нам свою волю трошки. Вони штурмують Бахмут, ми його давайте починаємо захищати. Вони штурмують Солідар, ми давайте убиваємося всі, спасаємо цей Солідар. У нас ще тисяча кілометрів фронту. У нас є всі можливості розвивати якісь успішні операції на цих шматках фронту і вимушувати росіян брати свої війська з Бахмута і 500 Ну, кілометрів. тобто ти говориш про диктування порядку денного, правильно? Звичайно. І в нас є всі можливості. І от мені здається, що замість того, щоб знов таки повторюсь, обговорювати Солідар до безкінечності, проговорити, а чому ми не зайняли частину території Брянської області? Просто так, щоб створити буфер безпеки. Просто зайняти ті 5 сел, з яких артилерія ворога обстрілює українську територію. Просто щоб створити прецедент, просто щоб подивитися, що буде далі. А ти думаєш, таке в найближчій перспективі, там після цього Рамштайна 20 січня, такі випадки можливі, як знову ж таки дії на випередження? Дивіться, весною всі, кого не спитаю, всі були впевнені, що ми не посміємо обстрілювати російську територію з пушок, коли підійдемо до кордону. Літом ми почали це робити. Осінню ми робили це вже абсолютно вільно. І це дало свої результати. Так, Путін це витерпів. Він вже не може підігнати під кордон якісь серйозні війська, щоб атакувати Сумську або Харківську область, тому що їх розбивають ще там за 10-20 кілометрів до кордону. Слухай, дуже цікаво в тебе запитати, уточнюючи таке запитання, ти продовжуй свою думку про це. Просто врахуй одну річ. Вони, вочевидь, зараз намагаються перемогти або на певних ділянках фронту, або на якійсь там на якомусь там проміжку, там десь створити перевагу в чисельності, перевагу в солдатах, в мобіках цих, так. А що є проти, як би сказати, ефективною протидією для цього, проти цього, так? На твою думку, як і артилериста, і людина, яка там широко бачить і думає наперед. Ось вони 100% вони підуть, і вони вже йдуть. Просто це вони пробують зробити там на такому, на цій ділянці, потім на іншу. Що є ефективною протидією з військової точки зору, коли ми знаємо, що в них ресурс майже не обмежений людський? Ось як ти думаєш? Дивіться, це ж насправді з їхнього боку це дуже страшно виглядає. Тобто, певне, уявіть собі 100 людей, якийсь там загін, який їде на машинах в сторону фронту з Україною. Так? Десь кілометрів за 50 вони вже чують канонаду. Вони вже бачать червоне заріво там десь попереду. Так? Вони зустрічають цілі колони швидких допомог, які везуть поранених. Коли вони під'їжджають за 20-30 кілометрів, вони вже бачать, що люди, які по селах військові, вони вже ховаються в окопи. Вони вже тривожно дивляться на небо. Ці люди їдуть далі. Скоріше за все, якщо вони не розіб'ються на якісь менші групи, які будуть керуватись переляканими іншими солдатами, що хлопці, ховайтесь сюди, ховайтесь туди, не стойте на вулиці більше, ніж 10 чоловік, не виключайте телефони, не куріть тут всі разом. Тобто нервова обстановка вже їх зустрічає за 50-30 кілометрів до фронту. Далі, в найкращому випадку, половина із них зможе в бінокль побачити українських солдатів. Тому що половина десь залишиться там під обстрілами на оцих 30 кілометрах, поки вони дійдуть до лінії фронту. І тут їм треба після всіх цих переляків, після всіх цих жахів, ще побігти безпосередньо до українських окопів, якось там в'язатися в бій, а потім пробігти ще далі. Це дуже важко і, знову таки, те, що я сказав, дуже такий примітивний розрахунок, що якщо більше 20 людей на гектар, то це вже гарна ціль. Якщо це 50 людей на гектар, то це вже гарантована ціль, куди прилетить і де нічого не буде. І вони, розумієте, знов таки, це не середні віки, на щастя. Вони не можуть прийти в кількості 100 тисяч людей таким квадратом і стерти все, що поперед них. Чим більшими групами вони прийдуть, тим більшими групами вони загинуть. Скажи,
Я розумію, уточнюю запитання. Тобто, ця чисельна перевага, вона не є вирішальною і через ті обставини, які ти сказав, як артилерист. Ну. Абсолютно, так, так. Мгм. Вони просто будуть мати більші втрати. Чим більше ці сотні тисяч вони загонять на ці позиції, які пристріляні, в яких все гарно організована бойова робота, тим більше там просто втрат у них буде, і там їх і залишиться. А чи вистачить нам боєзапасу? Вистачить. Вистачить. А на Я яку впевнений. на яку підтримку? Ну ось Рамштайн я вже згадував. Да? Тобто, я про Рамштайн питав у політиків, у там якихось там аналітиків, які на заході живуть або в Україні. А ти практик, людина, яка на фронті, яка займається безпосередньо знищенням цих мобіків, вагнерівців тощо. Да? Е, на що ти, людина практик? Чекаєш від Рамштайну, на яку техніку, на які там бойові машини, на які танки, на які літаки, як би ти розставив пріоритети, що нам потрібно в першу чергу? Бо я я в інтерв'ю з Павлом Клімкіним сказав, що я чув таку назву, що це буде 20 січня танковий Рамштайн, а він сказав, краще був би ракетний, щоб зустрічати їх раніше ще на території, на підходах. Да? Я на цьому не розуміюся, але це ти точно розумієшся. Ось розстав правильні пріоритети, наші очікування, нашу реальність і що буде в тому чи іншому випадку. Мені здається, що перш за все тут якби нам треба зробити інформаційно-політичний такий висновок і не побоятися сказати собі правду. Угу. Хоча б на рівні, ну скажімо, не перших осіб держави, хоча вони теж говорили такі правильні речі. Ми вже можемо західним нашим союзникам говорити не тільки про те, що допоможіть нам, будь ласка, бо ми б'ємося за спільні цінності. Ми вже маємо право на політичному, дипломатичному рівні нав'язувати їм страшне і жахливе відчуття вини за те, що вони зробили за ці 10 місяців, не даючи нам зброї. Це страшна їх провина, що вони давали нам 10 пушок замість 100. Давали там 10 самоходок замість 200 самоходок. Це страшна вина, це страшний злочин. Коли вони були фактично місяцями, коли ми гинули, вони були фактично на стороні Путіна. Влаштовуючи з цього Рамштайна фактично бутафорію і театральну якусь виставу. Коли нам давали там, а Франція дає ще 3 пушки. Це знущання. Вибачте, у росіян 15 тисяч пушок, а нам дають 3. І цей злочин тягнувся багато місяців. І ми повинні прямо поставити це питання, що вони не просто повинні зараз збільшити в десятки разів поставки військові, а вони тільки так можуть якби іскупіть свою вину за те, що вони були на боці путінської диктатури, а не на нашому боці. І спокійно дивилися і чекали, як ми загинемо. У нас є ця політична і дипломатична якби перевага, і ми повинні її повністю використовувати. До речі, пам'ятаєте, на початку літа наші керманичі все-таки набрались мужності, за що я їх дуже заповажав тоді, і сказали із США і європейцям, що дуже мало зброї, треба більше, і навіть був певний скандал. Ви пам'ятаєте цей момент? Пам'ятаю, який стан зараз? Ну, продовжуй. Ага. Зараз, що стосується з кінця літа, на мою думку, пришвидшились поставки, їх більше, вони якісніші, але все одно їх повинно бути разів в 10 більше. Разів в 10 більше, розумієте? І мені здається, що такі скандали із-за того, що нам мало поставляють, треба влаштовувати частіше, і вони повинні звучати більше звучати. Тому що у нас тепер є право прямо звинувачувати в тому, що вони були на боці Путіна. І так неправильно це прощати. Це вони повинні заплатити за це. Ти маєш на увазі, в першу чергу, я думаю, Німеччину, так? Звичайно, Німеччина, Франція і, ну, звичайно, Сполучені Штати теж дали сильно мало від того, що треба було. Це все-таки недостатньо. Вибачте, якщо Айдер, давайте просто прості побутові приклади. Да? Припустимо, у нас гарні з вами стосунки, вам знадобилось 1000 гривень, там щось сталося. Я приношу вам замість 1000 гривень, кажу, я вам поможу, Айдер, я зараз допоможу. Ходжу до вас і даю вам 20 гривень, да, замість 1000. І біжу всім друзям
нашим спільним розказувати: я спас Айдера, я ж йому поміг грошима, коли йому треба було. Розумієте? Угу. Ось що ми наблюдали 10 місяців. Тобто по всіх провідних газетах світу розповіді, що як ми допомагаємо Україні, а насправді ми отримували від сили там 3-5% від того, що дійсно треба. Це треба використовувати як політичний факт. Тому що знов-таки, так, ми перемагаємо в цій війні стратегічно, але ще воювати довго. І не треба нам таке задоволення, як воювати ще 2 роки. Цими скандалами, цим тиском на союзників ми повинні добитися такої підмоги, щоб завершити цю війну, там, скажімо, за півроку. За яких умов ми зможемо це зробити? Ось ти скажи. Ну, скажімо так, я погодився з Залужним, який сказав про сотні танків, сотні самохідок. Ну, ті цифри, які він назвав, ну, на мою думку, можна і помножити на 2 хоча б. Тоді б Тобто це прохання мінімум з боку Залужного, правильно? Я думаю, він поскромнічав, так. Він дуже так по-людськи і по-скромному попросив, а я думаю, треба просити більше. Тому що, знов-таки, Україна виконує зараз, робить ту війну, до якої НАТО готувалося 70 років, вибачте. Тобто вся Європа і США готувалися воювати з Радянським Союзом. Щось вони не надто ретельно готувалися, здається. Так, створили НАТО, нації, цілі народи, десятиліттями платили податки, створюючи величезну військову машину НАТО. Фактично не сталося війни з Радянським Союзом, сталася війна з її реінкарнацією Радянського Союзу, з диктаторською Росією. Так? І виходить, що Україна тягне левову частку навантаження по цій війні. Звичайно, що інші нації повинні допомогти, тому що ми виконуємо зараз історичну роботу НАТО, для якого воно створюється. І знов-таки, хто як не ми зараз повертаємо в світ розуміння, що міжнародне право існує, що нерушимість кордонів існує, що агресор буде завжди якби розбитий. Ми зараз не тільки відстоюємо свою землю, ми відстоюємо взагалі міжнародне право і гарантуємо, якщо наша перемога, це знов-таки і Захід повинен розуміти, що наша перемога гарантує міцність кордонів в світі і в Європі на багато десятиліть вперед. І про це треба теж говорити. Це треба, звісно. Скажи, будь ласка, твої відчуття, по тенденціях, які ти спостерігаєш безпосередньо з фронту, ти цікавишся всім там новинами, я це точно знаю, да? Чи прорве цю греблю після цього Рамштайну? Чи підуть по-справжньому танки, бойові машини, гаубиці в геометричній прогресії? Тобто в кількості, яка дасть нам спроможність не лише стримувати агресора, а й відкидувати його до кордонів і далі? Скажімо так, я так відповім на ваше питання, що найближчі 3 місяці, мені здається, військові поставки будуть збільшуватись на якісь 20-30% щомісячно. Але це не буде того прориву, про який ви сказали. Це не буде 5-кратне збільшення. Я чомусь впевнений в цьому, дивлячись на дії урядів основних західних країн, я не бачу готовності до такого прориву. А чому вони так гальмують? Чого вони лякаються? Вже якось там загострення, що це вже все відбулося, що було. І треба, чи не в їхніх інтересах, я перепрошую, якнайшвидше поставити Путіна на місце Росію? Ви знаєте, ні, у них такого інтересу немає, іначе б ми отримали цю зброю весною. У них є паніка. Мені здається, річ в тім, що, як ми бачимо, економічна, геополітична, військова думка в ЄС та США, як мені здається, останні років 20 сильно деградувала. Тобто я не можу собі уявити 20 років назад ситуацію, коли б Німеччина і Франція спокійно дивилися, як Росія розмазує якийсь город Алеппо в Сирії. Це було неможливо. Лідери б країн зізвонилися, перекрили б небо, підігнали б авіаносець, заборонили там взагалі якісь бойові дії, і все там утихомирилося. Тобто ми бачимо так само, Україна зараз не є єдиним полем бою. Зараз в світі існує ще декілька не менш великих конфліктів, які
бушують і полихають з благословення, ну скажімо так, основних політичних Ну, еліт. але слухай, але Україна це все ж Європа, так? І це ну, тут просто кордони НАТО, вони ну фактично Росія вже на кордонах НАТО. Це Білорусь, це фактично це, ну, захоплена Росією, і там вже і ядерна зброя кажуть. І ну, нібито, я думаю, НАТО вже має почуватися там в небезпеці. І, до речі, останні новини, я не знаю, ти теж напевно читав, що тисячі танків, там бойових машин, іншої техніки перекидуються через Голландію на східний фланг НАТО, тобто НАТО готується. Як ти думаєш, чи ти припускаєш, що Росія може спровокувати, вже не просто говорити про те, що вони з НАТО воюють в Україні, а спровокувати по-справжньому НАТО, або все ж таки Путін продовжить дії виключно в Україні, і тоді, ну, за логікою, просто з натовським країнам треба ще більше і більше і більше постачати, щоб не воювати самим. Це ж їхній просто прямий інтерес, так? А Україна вже воює, ну підтримуйте її достатньо, і тоді вам не доведеться чекати на російські танки в Польщі. Ну як це виглядає на твою думку? Знаєте, тут слід сказати, що те, що НАТО не виступає єдиною силою, яка регулює конфлікти в Європі, а також у своїх кордонів, хоча має для цього всі можливості, пов'язано з тим, що ну, сама Європа дуже розколота. Я б, наприклад, не охарактеризував інакше як гібридна війна відношення останнього десятиліття між Великобританією, Францією і Німеччиною. Тобто це гібридна війна. Ну, Росія сприяла цьому в багатьох випадках. Так. Звичайно, в багатьох вона сприяла, вона намагалась навіть підлити масло в вогонь, але коли ми бачимо, як якісь сепаратисти в Великобританії намагаються розколоти країну, і їх на офіційному рівні сприймають і приймають значні чиновники в Німеччині та Франції, і Лондон відповідає майже такими ж справами, то це говорить про ну, багато де в Європі йдуть гібридні війни. Припустимо, відношення Німеччини і Польщі я інакше як гібридною війною назвати не можу. Ну а хіба це вже не пройшло? Я знаю ці претензії Польщі про на компенсацію. Ну хіба це на часі? Ну хіба це на часі? Треба зараз просто єдиним кулаком підтримати Україну і просто дати по пиці росіянам, а далі вже все це інше, да? Ну то за логікою. Ви знаєте, ні, не буде консенсусу. Я не вірю, що всі так зберуться і буде консенсус. Всі країни Європи продовжать вирішувати свої конфлікти, які є у них на кордонах. І, скажімо, да, ми побачили за цей рік, що, ну, чесно кажучи, ми говоримо НАТО, воно допоможе. А що відбулося за останній рік, як не приниження НАТО і не його розвал? Коли воно, маючи величезну війну у себе на кордоні, як блок не сформувало суттєвої військової підтримки. Чи це не кінець НАТО? Ну, тобто ти кажеш, що Рамштайн – це така заміна НАТО, так? Вимушена. Звичайно, а мене більше непокоїть, знаєте що? Що за останні 3 роки Франція зробила дуже багато, і Німеччина, щоб зробити окреме командування європейських військ в Європі. Чи це допомогло їм? Ні, так це, вибачте, тобто я кажу про те, що останні 3 роки Німеччина і Германія створювали певний штаб, який би конкурував у випадку якихось військових загроз штабом НАТО. Ну це зараз виявляється, що це повне божевілля, це був прорахунок, скажімо так. Ви знаєте, це не прорахунок, це їх розрахунок, тому що на цей штаб не будуть впливати США. І вони, розрушивши НАТО в Європі, хотіли вийти із-під крила США. В результаті НАТО виявилось розбовтаним, розколеним ще й управлінським, розумієте? Тому що це штаб, це вже генерали. А якщо якась ситуація, кому польській армії підкорятися? натовському штабу чи штабу невже вже ми не спостерігаємо процес повернення до отямлення європейських країн? Немає отямлення. Вони лізуть в цю бутилку все сильніше і сильніше. Розумієте, ті ж еліти Німеччини і Франції взагалі-то ведуть свою війну з США, так би мовити, гібридну війну за певну незалежність. Хоча це незалежність в чому? Щоб далі допомагати ще більше Ірану і Росії, до недавнього часу.
Угу. Ось Ну, що вони мені роблять. здається, Путін зрештою об'єднає всіх, бо він настільки настільки навпаки передбачувана людина і маніакальна, що вона просто цього простору для цих розваг німецьких або французьких ми ж бачимо. Ну, в принципі, так. Ми все це бачимо, те, що ти кажеш. Так невже не на часі вже зрештою об'єднатися на цьому Рамштайні і просто допомогти Україні в вирішальній стадії, а всі сходяться на тому, і ти погоджуєш, чи погоджуєш, що це в ці місяці, Данилов сказав, та ці 2-3 місяці будуть майже вирішальними, сказав він. Ну, в цьому році то точно. Вони, звичайно, будуть вирішальними, я з цим погоджуюсь, але я хотів би додати, що стратегічно війну ми вже виграли. Хоча вона може знов-таки продлитися ще 3 роки. Обґрунтуй, Але обґрунтуй. ну, дивіться, якщо маленька армія, ну, дивіться, ми фактично розбили регулярну армію Російської Федерації. Ми вже майже розбили першу волну її мобілізації. Тобто всі якісні військові сили, тобто десантники, яких треба дресирувати там 10 або 20 років, військові льотчики, яких треба вчити 15 років, вони майже всі загинули. Регулярної армії немає. Тобто вся Росія, всі її багатства фактично є вже нашою законною військовою добичею, тому що ми розбили її армію, яка на нас напала першою. Розумієте? І я вас підвожу плавно до думки, що договор, коли ми зупинимося на границях 91-го року, він у нас фактично відбирає цю військову здобич. А на що вона нам треба? А щоб заплатити компенсацію вдовам тих, хто загинув, щоб не випрошувати у Заходу якісь гроші на відбудову країни, а заплатити з доходів російських компаній. Тобто Газпром і Роснефть – це українські компанії. Ми повинні про них турбуватися. Тому що це компанії, які переходять до нас, тому що ми перемогли російську регулярну армію. І з цього боку і Німеччина, і Франція, на відміну від нас, це добре розуміють. Слухай, а це логічно. Після війни ж Другої світової концерни німецькі, вони ж їх Сталін забрав просто. Звичайно, звичайно. І по всім міжнародним правилам, по всім традиціям ведення війн, якщо ми розбили армію країни, яка на нас напала, то ця країна належить нам. Ми маємо право там встановити владу, ми маємо з цієї країни взяти ті гроші, які вважаємо за потрібне, щоб компенсувати свої розходи. З іншого боку, я хотів би сказати знов таки про роль Заходу, що 300 мільярдів золотовалютних резервів Росії зараз лежить в запахідних банках, так? І чомусь ми за 10 місяців війни не отримали хоча б 10% цих Ми грошей. б могли самі замовити зброю в Туреччині, в інших країнах. Звичайно, ми могли купити зброю, скільки захотіли, ми б зараз не випрошували. Чому вони роблять вигляд, що вони нам щось дають? У них наші гроші, які вони повинні були вже нам віддати, це золотовалютні резерви Росії. По всім правилам і нормам Росія вчинила страшну війну, страшний злочин. Які у злочинця і маніяка можуть бути рахунки в банку? Я вибачаю. Тим більше, що американський конгрес визнав країною агресоркою. Це вперше в історії. Звичайно. Я розумію, що там в якихось провідних американських банках хлопцям дуже подобається тримати ці заморожені рахунки, тому що з них вже кожен місяць капає їм на карман, правильно? Але ж треба мати совість. Тобто півроку потримали у себе 300 мільярдів на кармані, щось там підняли, а тепер вже треба віддати жертвам ці гроші. Ми не бідні, ми дуже багаті, ми розбили армію Росії, тепер російські активи наші. І якщо хтось їх од нас ховає, то це ворог. Ми повинні про це казати просто. Треба писати іски. Чому ми не об'явимо, припустимо, санкції проти певних чиновників Євросоюзу та США, які блокують видачу нам цих активів Росії? Хіба ці люди не на стороні Путіна, на стороні? Напевно, це політично неможливо, але тиск якийсь там підкилимний, треба це точно має бути. Так. Треба хоча б показати, що ось ці люди тормозять виплату. Припустимо, ми заходимо в Харківську область, а там розбите село. І залишилось 20 людей. І у них ні хатів, ніяк їм жити не зрозуміло. Чому ми зразу їм не даємо по 5 тисяч доларів? Просто, щоб вони пережили зиму. З російських грошей, з грошей, які ми відсудили у Росії в західних судах, з активів Росії. Це було б дуже логічно. Чому ми жителям розбитих сел через на весну не дамо по 100 тисяч доларів на те, щоб відбудувати будинок? За все це всі ці розходи повинні внести не наш маленький бюджет,
А золотовалютні резерви Росії, звідти треба брати гроші. І цю роботу треба якось дуже пришвидшувати. І головне, не боятися про це казати, що хлопці, в ваших банках лежать наші гроші. Ти знаєш, фінал нашої розмови свідчить про те, що ми ще багаторазово з тобою спілкуватимемося, бо ти дуже дуже далеко бачиш, і я б хотів, щоб інші глядачі і експерти наші різні, я нікого згадувати не буду, теж хоча б пробували дивитися трохи далі власного носу. Дякую тобі, Максиме, за те, що ти військовослужбовець, але і журналіст, які ніколи не бувають колишніми, знайшов час, щоб з нами поспілкуватися. І я надіюся, що і в майбутньому ти будеш знаходити час. І всі ці теми ми будемо говорити з тобою в розвідку. І побачимо, що буде і з Білорусією, і з фронтом, і з російською навалою цією, що з нею робити. Бо знаєш, я щойно вигадав таке не прислові, не знаю, таке речення, яке я тобі присвячую. Артилерист завжди дивиться далі. Дякую. Дякую тобі. Дякую тобі. Дякую всім нашим глядачам за те, що дивилися. Це був Макс Кухар, незвичайна людина. І я дякую вам за те, що ви нас дивилися і дивіться АТР далі. Слава Україні, слава героям і побратимам Максима. Смерть ворога. На все добре.